18 травня – Міжнародний день музеїв. Святкують його з 1978 року майже 150 країн світу. Сьогоднішній наш сюжет – про перший в Україні музей АТО. Його вуличну експозицію відкрили 6 років тому у Дніпрі. Експозиція уособлює героїчну боротьбу українського народу, починаючи з 2014 року, коли Росія відкрито зазіхнула на територіальну цілісність нашої держави. Про експонати, які просякнуті димом війни, та тих, хто стояв біля витоків музею, наші журналісти розкажуть. Для того, щоб любой обычный гражданский человек он понял и мог прикоснуться к тому, что происходит у нас на востоке страны, вот мы построили, сделали эту экспозицию. Історія музею АТО у Дніпрі почалася у травні 2016-го. Тоді просто небо відкрили експозицію під назвою «Шляхами Донбасу». АТОвці, волонтери, науковці, художники, представники влади. Народження музею об'єднала так само, як і оборона України. До робочої групи входили люди, які були безпосередньо дотичні до цих подій. Їм була дуже знайома ця тема, і саме в музеї вони хотіли максимально реалістично її відобразити. Можливо, для тих, хто ніколи не був на фронті і бачив ту ще першу війну лише по телевізору. Шляхами Донбасу – це тисячі експонатів. Через експозицію пролягає асфальтована дорога. Обабіч шляху – військова техніка, яка воювала на Донбасі. Є БТР, медична таблетка, міномет, зенітка, військовий джип, башта танку та згоріла автівка. Ті експонати, що не могли привезти з передової, детально копіювали та прострілювали справжніми бойовими патронами. Хотів показати наш підорваний танчик, який стоїть на Нефайлово, да, от і взагалі там навколо нього закрутити експозицію. Але завдяки нашим співпраці з нашими істориками концепція була змінена. Ми головним експонатом зробили дорогу. Да, і навколо дороги вже розташували мирну та воєнну частину, скажімо так, цього дійства. Да, і от для кожного там став якийсь свій особливий експонат. Для мене це була башта танка. Іван стояв біля витоків музею АТО. І 6 років тому разом із сином вони були першими відвідувачами. Десь перші півроку я ось зі своїм хлопчиком, да, там приходив, там ми там тестували всі ці гострі куточки, да, там всі ці, що можна наковиряти, щоб діти не змогли там, да, отримати якісь пошкодження чи травми. Коли відкриємо експозицію, ми розуміли, що діти прийдуть, вони захочуть щось поцюпати, це ж діти. От, таким чином ми для них привезли там 2 чи 3 мішка гільз стріляних прямо з передової, розсипали. І коли там перші там 2-3 місяці підсипали ці гільзи, і дідлахи розтаскували, не виковирюючи те, що там було. Один з найпопулярніших експонатів музею – скульптура «Вдячність». В її основі – реальна трагічна подія, що сталася 9 серпня 2014-го під Іловайськом. Тоді український боєць Іван Погорілий врятував 5-річну Яну. Родину дівчинки розстріляли росіяни. Ми дізналися історію про нашого ветерана Івана Погорилого, який виходив з-під Іловайську, був сам поранений і врятував дівчинку. І для того, щоб спасти цю дівчинку, тому що вона була поранена, йому, ну, він здався у полон, щоб врятували цю дівчинку. Та, можливо, ця історія, що крає душу, не мала б такого розголосу, якщо б з рук бронзової скульптури не поцупили яблуко. У дівчинки було яблуко. І коли ми створювали цю скульптуру, був такий задум, що дівчинка дає яблуко військовому. Але десь 3 місяці постояла скульптура і вкрали це яблуко. І після цього вже люди почали приносити, ну, яблуко і вкладати дівчинці в руку. Сьогодні музей не працює, та історики продовжують поповнювати фонди, їздять на передову, фільмують та документують сучасні злочини рашистів. Зараз в реальному часі їздимо, постійно маємо нагоду бачити на власні очі, як це відбувається, як виглядає війна, як працюють з новою технікою наші військові, взагалі, як вони перемоги свої отримують перші, і більше, як виглядають визволені міста і села. Тобто ми збираємо це все зараз, бо це саме зараз відбувається. Така новітня історія. У планах музею зробити окремий куточок. Його робоча назва – «Руська помийка». На ній місце військовим квиткам, паспортам та речам рашистів. Дуже хочу це зібрати разом з нашими колегами, тому
що, звичайно, це треба робити такий смітник. Музей АТО символізує життя. Це люди, які його створювали. Це ті, хто приносить сюди свої спогади. Це безліч експонатів, які розповідають правду про війну. Кожному про свою. Крута фішка Дніпра, який у 2014-му став форпостом і зупинив Руську весну. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».